Удари по акваторії. Російські війська вчергове обстріляли Миколаївщину. У Снігурівській громаді знижується рівень води. Подробиці далі. Облаштували укриття в дитячому садочку та готові приймати дітей. Скільки дитсадків відкриється цього року в Миколаєві, розкажемо у випуску. Російські війська 12 червня о 12:32 обстрілювали з артилерії Очаківську громаду, завдали ударів по акваторії. Ніхто внаслідок обстрілу не травмувався. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах день та ніч минули без обстрілів. Рівень води у річці Інгулець в межах Снігурівської громади знижується. Вода відійшла від 93 будинків. Станом на 13 червня зафіксовано мінус 2 метри 16 сантиметрів. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. За його словами, у селі Іванокепене вдалося відновити електропостачання. Частина громад і досі лишається без світла через те, що обладнання перебуває у воді. Також переміщено із зони підтоплення 680 людей, 22 з яких вже повернулися до місця свого проживання. Продовжується доставка їжі, питної води та засобів гігієни в підтоплені населені пункти. Забезпечено підвіз води по місту Снігурівка. З 8 до 18 працюють пункти до очистки та розливу питної води, розповів начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. Жителька села Афанасіївки Світлана встигла евакуювати на поромі корів. Вода вже підходила з тієї сторони, ми вже бачили, у нас перепад 2 метри між ставком. І ми вже знали, що вже буде наводнення. Ми швидко своїх коров евакуювали. Сінник затопило, ферму затопило. Понесли такі потери. Ну, слава Богу, корови живі. І ми. Будинок переселенки з Херсонщини Любові у селищі Афанасіївка затоплений водою. Ми взагалі зовсім з Херсонської області, з Бориславського району, з Качкарівки. У нас там дуже обстрілюють. Ми ось тут евакуювалися. Сюди. Хто змогли вивезти, які речі, сюди приїхали. А тут хата в воді, мебель плаває, це страшне. Жінка говорить, встигла врятувати лише деякі свої речі. Одяг, подушки, ковдри, все саме необхідне, все там останнє осталося. Ну, чоловік зміг підняти на горище, це ми забрали, все плаває в хаті. Де будете проживати зараз? Місцеві на паромі перевозять речі домашніх тварин та худобу. Це єдиний шлях евакуації для жителів Афанасіївки. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Жителька Миколаєва Тетяна ще не визначилась, чи віддавати дитину до дитячого садочка. Я мама доньки, якої 3 роки, і яку збираємося віддати в садочок. Але боїмося, тому що все-таки воєнний стан в країні. І дуже переживаємо. Ми від'їжджали з Миколаєва, знаходилися ми у Хмельницькому, були там у садочку. Ну, коли була тривога, то дитину я забирала, тому що боялася. І дітей дуже багато, вихователі не справляються з цією ситуацією, тому ми забирали дитину з садка. В першу чергу обстрілюють заклади, школи, дитсадки, тому така от у нас проблема. Якщо навіть і буде укриття, то нам дуже страшно за дітей. В одному з дитячих садочків завершили ремонтні роботи. Тут повністю оновили стіни та стелю, провели необхідні комунікації. Є 2 входи і виходи, вентиляційна система тощо. 2 місяці тривали ремонтні роботи, розповідає завідувачка закладу Людмила Халевич. Ось у нас туалетні кімнати, туалетна кімната з 3 санузлами, з системою теж вентиляції, бойлер з теплою водою, умивальник, вода, запас технічної води. Тут знаходяться пледи для діток. Це для того, якщо буде холодно, то ми можемо дітям дати пледи, щоб вони накрилися. Запас води бутилірований. Це система, вентиляційна система.
Це система електропостачання. Якщо вимикається світло, то працюють батареї, які розраховані на 4 години безперебійної роботи. Це кімната для більш старших дітей, де обладнано ігрові куточки, де вони можуть помалювати, погратися. Знову ж ліжечка, якщо дитина хоче прилягти. Саме до другого аварійного виходу. У якому діти, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, спускаються з майданчиків або піднімаються. У дошкільному закладі 110 дітей та 20 співробітників. Підвальне приміщення дозволяє, аби там перебувала така кількість людей, говорить завідувачка. Ну, батьки написали заяви, написали свою згоду на те, щоб діти відвідували заклад. І ми показували батькам укриття, яке воно. Тому, я думаю, у нас будуть дітки і все буде у нас добре. Вимоги до укриттів прописані Міністерством освіти. Одна з них – приміщення має бути в задовільному санітарному стані, говорить начальниця головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Лариса Бурденко. Обов'язково забезпечення питною водою, яка повинна бути підведена, або якщо немає можливості підведення питною водою технічною, то тоді запаси питної води і наявність водовідведення та санузлів. В приміщеннях не повинно бути холодно. Температура повинна бути плюс 16 градусів, плюс 20 градусів. Цього року поступово після завершення ремонтних робіт планують відновити роботу в 20 дитячих садочках Миколаєва, говорить начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. В центральному районі 8 закладів, в Інгульському – 3, в Заводському – 5, в Корабельному – 4. Як ви зрозуміли, найгірша ситуація із підвальними приміщеннями у нас у дитячих садочках саме Інгульського району. На жаль, немає інших таких закладів освіти з підвалами, де можливо було б це виконати. На сьогоднішній день, за підрахунками, такі захисні споруди можуть вміщувати у собі більше 5 тисяч дітей. Попередньо було проведено моніторинг щодо кількості бажаючих відвідувати заклади дошкільної освіти. На сьогоднішній день це приблизно 2300 осіб. Тобто, в принципі, в цьому році нам повинно вистачити тих захисних укриттів. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Гани Личко, з місцевого бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень на ремонт захисних укриттів та на протипожежні заходи понад 24 мільйони. За словами чиновниці, в якості найпростіших укриттів придатні підвальні приміщення у 27 дитячих садках. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. 13 червня підприємство «Миколаївелектротранс» отримало новий тролейбус «Дніпро», розповів кореспондентам Суспільного директор комунального підприємства Юрій Сметана. Він почне курсувати містом одразу після всіх технічних перевірок. Впродовж тижня запланована поставка ще двох таких транспортних засобів. Ще до початку війни Миколаїв почав проект з оновлення тролейбусної інфраструктури, і в рамках кредитної угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку місто Миколаїв отримало 30 одиниць тролейбусів з контракту в 40 одиниць. Останній тролейбус заїхав на територію 22 лютого, за два дні до початку війни, яку розв'язали з нами російські окупанти. Загальна сума кредиту, який було підписано Миколаївською міською радою, кредитна угода з Європейським банком реконструкції розвитку, це 20 мільйонів євро, які мають бути спрямовані на тролейбуси з аварійним автономним ходом, тролейбуси з збільшеним автономним ходом 20 кілометрів, а також на оновлення тролейбусної інфраструктури, це тягові підстанції. Аварійний автономний ход 1 кілометр. Вмістимостю 32 посадочних місця, також є посередині площадка, де для візочків з дітьми та інвалідних візків. Низько поле, що дає зручність заїжджати сюди, обладнаний кондиціонерами. Для людей з обмеженою можливістю на візках, то є і ремень безпеки.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.